Так, любі друзі, проблема дуже тяжким методом зремонтувалася, навіть не знаю, коротше, як я так попав, блядь, на його нахуй. І, до речі, купа майстрів, типу, то гідрокомпенсатор чи ні. Ой, блядь, то напевно, один взагалі штрих, а то, я знаю, то палець, коротше, все, пізда. Палець в поршню гуляє, ти навіть не їздив, коли мотор, бо то, кажу, але стружки ніякої нема в маслі. Та що стружка, то цей. Гідрокомпенсатори цокають, то ні. Коротше. Коротше, суть в тому, що свічка була не затягнута, просто ткіна, просто такі я її пальцем викрутив і, звісно ж, компресія там тікала і так далі. І робила такий звук. От і все. От і всі пироги. Ну, звісно, що це все треба закріпити класним дрифтом, але тут, на жаль, нема де. Плюс Мотор не зможе. мотор не зможе.